Без газу, магазинів та аптек. На хуторі Привільне, фактично відрізані від цивілізації, проживає всього дві людини – дід Григорій та баба Галина. До найближчого села 6 кілометрів. Та це пенсіонерів не засмучує. У мене телефон є, я можу в гамані куди хочеш. На що мені інтернет? Телефон є. І те є. І я не боюсь тут нікого, нічого. Раніше цей хутір налічував близько 80 дворів. Тут жило кілька сотень людей. Була для всіх і робота, і відпочинок. Колись тут було все. Село було, колхоз був, клуб був, медпункт був, магазин був, все було. Ну, а зараз тут нема нічого. Їздили раніше сюди? Їздили, гуляли, тут у клубі все було, і все. Ну, все як надо. Школа, по-моєму, тут була. Сьогодні на хуторі лише одна жила хата. Решта поступово розвалюється. Ось, розвалився клуб, я робила в клубі, і в магазині робила, і на фермі робила. Галина та Григорій Погрибні тримають господарство та обробляють город. Наскільки вистачає сил? Дві кошки, козель, козанята, кобилка, кури. До сусідньої Кученівки пенсіонерів возить кобила Леся. Там купують хліб та інші продукти, ліки, якщо треба. Конячку запрягаю і їду. Взимку, коли випадає багато снігу, вибратись з хутора взагалі неможливо. А влітку тут можуть пересихати колодязі. Їздили ми в Кученівку побуду. У нас води не було по всіх колодцях. Ми поїдемо два бетони, наберемо води. Привезем, ну що воно, на день, оп'ять так само і їдь по воду. Через день. Сьогодні чи не єдина втіха від такого ізольованого життя Валентини та Григорія – це те, що вони тут самі собі господарі. Куди хочу, туди й веду. Ну, хватає вон кругом вже вон. Але й захищати себе та своє майно мають теж самотужки. Поліція сюди у разі чого доїде не скоро. Забігло двір, собачки гавкають. І чую, що вистать. Я вискакую на дідок і чую, так там одно було там, в галку, а тут було тут у будці. Дід кричить, богом носить топор. Ну, я топор винесла, вон топором бив. Непонятне, що воно за звірюка, нельзя було поняти. Ми просто вдивились. Таких вимираючих поселень, як цей хутір, у Чернігівській області чимало. Вони живуть і виживають. Магазинів немає, ніяких соціальних служб немає там. Звертаються за допомогою до нашого села. Хліб закуповують, продукти, харчування раз у дві неділі. Мають свого коня деякі, щоб їздити чим було. Хто? І це залишаються старі громадяни, молодь не залишається майже зовсім. Галина та Григорій розуміють, що з кожним роком справлятися самотужки з господарством їм буде все складніше. Залишати рідний дім не хочуть, хоча і розмірковують про купівлю хатинки в найближчому селі.